Нарешті настало літо. Мій експеримент зі схудненням завершився. Я досягла тих бажаних результатів, про які раніше не могла і мріяти. А зараз хочу згадати, як це було. І що, першою я спробувала гарячу йогу. Кожного заняття – нові асани. Важко було витримати температуру у приміщенні. І через непідготовані м'язи до таких випробувань декілька днів було важко ходити. Ну ви розумієте, про що я. Ух, ну і йога, досі спекотно від таких занять. А що ж далі було? Здається, кросфіт. Присідаю. Присіла і мощно випригуєш вверх, тянеш носки вверх на ящик. Ух, спекотно там було не тільки від занять, а й від тренера. А що далі? О, так, моя улюблена степ-аеробіка. Давайте дивитися. Колено не пересікає стопу, на видихи вверх. Ще два, у вас один. Ух, і справді гарний спорт. Тоді я прибрала найбільше сантиметрів. А що було далі? Далі були танці. Ось не розумію, чому я так. Ой, Боже. Дівчатки, повинно бути от, оп, скручування. Не просто. Давай, давай. Отак, якби не бодірок, я взагалі б на тих танцях нічого не скинула. А як щодо бойових мистецтв? Давайте подивимось айкідо. Ножки, ручки працюють одновременно. Поїхали. Побіжали! У нас вторая тренировка, а ми не біжимо. Швидше! Обезьянки! Ну що, переходимо до актуального і найкращого виду спорту – акваеробіки. Остання точно і відпочила, і схудла. Ну що, передивилися і згадали усе. Досі пам'ятаю усі ті рухи, особливо моє тіло. І знаєте, судячи з результатів, найефективнішою особисто для мене виявилася степ-аеробіка. Там я дійсно втратила найбільше сантиметрів. А ось якщо ви чоловік і бажаєте мати гарні м'язи, то для вас кросфіт. Там ви швидко досягнете бажаного результату. До речі, я ж худла із певною метою. Ось зараз піду і дізнаюся свій вердикт. Ну що, ось і настав день істини. Зараз я дізнаюся, чи задовільню модельну агенцію своїми новими параметрами. Сподіваюсь, цього разу мені пощастить. Тримайте за мене кулачки. Здравствуйте. Смотрите, я у вас была полтора месяца назад. Мне сказали, походите, потом к вам приходить. Вот я вроде уже поработала над собой и хотела бы узнать, какой же результат. Давайте. Перейшли до вимірів. Грудь 90, просто замечательно вообще. Талия 61, похудели, вижу. И бёдра 91. Прекрасно. Нарешті цифри радують. А від пропозиції підписати контракт не змогла відмовитись. Ура! Дівчата, мені все вдалося. Я досягла своєї мрії, та ви пам'ятаєте, якою ціною. Тепер точно буду думати і присідати, перш ніж з'їсти щось калорійне. А якщо ви не встигли підготувати себе до пляжного сезону, скоріш переглядайте випуски експерименту, обирайте свій спорт і гайда худнути. А я підготуватися до зйомок.